Крымские активисты и правозащитники не одобряют акцию по блокаде ввоза украинской продукции в Крым. Советуют с оккупантами бороться правовым способом и обвиняют украинские власти в непоследовательности в политике возвращения Крыма. Україна досі не знає, яка в неї взагалі державна політика щодо Криму і, по-перше, щодо людей. Треба визначитися, ми говоримо про територію Криму, або ми говоримо, перш за все, про те, що там є люди, це 2 мільйони громадян України. І у України є зобов'язання. Я не вірю в те, що після цієї акції дійсно буде можливість правозахисникам потрапити в Крим. Я не вірю, що припиняться переслідування. Скажіть, будь ласка, чи є така людина, яка дійсно вважає, що якщо шановні народні депутати України, пан Джемільов і пан Чубаров зупинять вантажівку, яка везе їжу в Крим, то після цього Російська Федерація, окупант, звільнить Савченка і Смідляєва.